я намагався роз'яснити, але я не, скажімо, не зобов'язаний нав'язувати чи припомнити учасників в тому чи іншому рішенні, яке прийнято судом. Рішення цього приводу прийнято. Гаразд. Що стосується наступного порядку, ми рухаємося далі, тому що в нас ще багато ваших клопотань. Так для чого поясніть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, навіщо тоді мені державний адвокат? То відмовтеся від мене. Ваше право відмовитися від нього. Але звертаю увагу, що я не впевнений, що в такому випадку Центр надання безоплатної термінової допомоги забезпечить чи надасть вам іншого адвоката. Я щоб просто відмови... попросив замінити адвоката. І тут немає нічого поганого. Щоб зняти точніше процесуальні дії, має бути визначена процедура. Мені здається, лише я вже з години півтори говорю, і ми ще навіть нікуди не просунулися. З цього приводу відмовлено. Мотиви наведено. Не передбачено можливість заміняти адвоката просто так, тому що ніхто не подобається. Ви можете укласти договір з будь-яким адвокатом. Замінити адвоката не на когось, а віртуально, такого не передбачено. Наслідуючого чергового такого не передбачено законом. Безоплатно адвоката поміняти наслідуючого чергового, який там є в центрі безоплатної тері допомоги, такого не передбачено. Замінити можна конкретно на якусь особу, але заміна не передбачає те, що ви говорите, це, наприклад, може бути з вашого боку розцінено, як принаймні може бути підстави для заявлення відводу чи інших клопотань, але заміни такої немає. Ви можете відмовитися, ви можете заявити відвід адвокату. А замінити конкретно укладіть договір з іншим адвокатом. Ви можете звернутися безпосередньо до центру надання допомоги. Я не знаю, який буде результат, мені невідомо. Буде ваше прохання задоволене чи не буде, зрозуміють чи не зрозуміють. Але це ваше право. Я не можу вказувати учасникам, яким чином їм діяти. Так, що стосується прав учасників. Пам'ятки учасника почалися? Так, так. Права зрозуміли, роз'яснення не потребує. Всі учасники отримали пам'ятки, всі зрозуміли. Так. Роз'яснення, є потреба роз'яснення прав учасників? Відомо. Якщо можна, роз'ясніть, будь ласка, бо я не до кінця розумію, я не є юрист. Особа, обвинувальний акт, щодо якої переданий до суду порядку передбачено статтею 291 цього кодексу. Підозрюваний обвинувачений має право знати, у вчиненні якого кримінального правопорушення його підозрюють і обвинувачують, бути чітко і своєчасно повідомленим про свої права, передбачені цим кодексом, а також отримати їх роз'яснення на першу вимогу мати захисника і побачення з ним до першого допиту, з отримання вимог, що забезпечують конфіденційні спілкування, а також після першого допиту мати такі побачення без обмеження. І кількості тривалості на участь захисника проведення допиту та інших процесуальних дій, на відмови захисника в будь-якому акті на провадження, на отримання правової допомоги захисника за допомогою держави у випадку пробачення цим кодексом та або за законом, що регулює надання безоплатної правової допомоги, в тому числі в зв'язку з відсутністю коштів на їх оплату, на виробі нічого з приводу підозри проти нього, обвинувачення або у будь-якій маті відмовитися відповідати на запитання, давати пояснення, показання з приводу підозри, обвинувачення, що в будь-який момент відмовитися її давати. Вимагати перевірки грунтовності затримання в разі затримання або застосування запобіжного заходу в вигляді тримання приватою на негайне повідомлення членів сім'ї, близьких родичів чи інших осіб про затримання місця свого перебування згідно з положенням статті 214 кодексу, збирати і подавати слідчому та правослідчому собі докази, брати участь у проведенні процесуальних дій, під час проведення процесуальних дій ставити запитання, подавати свої зауваження та заперечення щодо порядку проведення дій, які заносяться до протоколу. Застосовувати задержання вимог цього кодексу, технічні засоби для проведення процесуальних дій, які він бере участь, слідчий прокурор, слідчий суддя суд має право заборонити застосування технічних засобів при проведенні окремих процесуальних дій чи на певній стадії кримінального провадження з метою нерозлучної відносини, які містять таємницю, що охороняється законом, що стосується інтимного життя особи, про що відносно постановляється мотивована постанова ухвала, завдати клопотання про проведення процесуальних дій, про забезпечення безпеки чи посадочної осіб, виходячи на наш плату, що заявляти відводи, ознайомлюється з матеріалами досудового судді, прямо побачити 521 цього кодексу,
та вимагати прийняття матеріалів згідно статті 212 кодексу, одержувати про відписання підозрюваних документів та письмове повідомлення, оскаржувати рішення дії та діяння слідчого прокурора, слідчого судді, та сплачувати кошти, вимагати відшкодування шкоди, завданої якимось рішенням дії чи діяння органу, що здійснює протимінну шкоду діяльність, посадову судді прокурора суду, прийняти про визначеним законом, користуватися рідною мовою, стало приймати про підписання документів рідною або іншою мовою, якою не володіє, та в разі необхідності користуватися послугами перекладача за рахунок держави. Обвинувачений також має право брати участь під час судового розгляду допису суду обвинувачення або вимагати їхнього допиту, також вимагати допиту свідків захисту на тих самих умовах, що свідки обвинувачення, збирати і давати суду докази, висловити судовому засіданні свою думку щодо клопотань інших учасників судового провадження, виступати в судових дебатах, ознайомлюватися з журналом судового засідання та технічним записом судового процесу, які йому зобов'язані надати повноваження представники суду і подавати щодо них свої зауваження. Оскаржувати основним це кодексом порядку судів судові рішення, працювати їх перегляд, знати про подані на них апеляційні та касаційні скарги, заявляти про їх перегляд, подавати на них заперечення, отримати роз'яснення щодо порядку підготовки та використання до судової доповіді, відмовитися від участі в підготовці до судової доповіді, брати участь у підготовці до судової доповіді, надавати представнику персоналу на власні інформації, не повинен для підготовки такої доповіді, ознайомитися з текстом до судової доповіді, подавати свої зауваження та уточнення. Підозрюваний обвинувачений має також інші процесуальні права, передбачені кодексом. Підозрюваний обвинувачений зобов'язаний прибувати за вироком до слідчого прокурора, слідчого судді суду, а в разі неможливості прибути за вироком у призначений строк, заздалегідь повідомити про це зазначених осіб. Зобов'язаний виконувати обов'язки покладені на нього рішенням про застосування заходів забезпечення кримінальних поважень і впорядитися законним вимогам та розпорядженням слідчого прокурора, слідчого судді суду. Надавати дозвільну інформацію представнику персоналу про проблеми реформації необхідно для підготовки до судової доповіді. Пам'ятаю, що до права до обов'язкового обучення, так? Так, ваша честь. Єдине, що це передбачено тут щодо отримання правової допомоги захисником за рахунок держави в випадках передбачених КПК і закону, що регулює надання безоплатної правової допомоги, в тому числі в зв'язку з відсутністю коштів. Кожному гарантується право на захист. Кожен має право залучити до участі в судовому розгляді, а також до участі в писання діях захисника. Якщо обвинувачений бажає участі захисника, однак немає можливості залучити його за відсутність коштів, який призначається за рахунок коштів держави, що в даному випадку і здійснено, призначено за захисника Центру надання безоплатної правової допомоги. Дякую, ваша честь. Що стосується, переходимо до підготовчого судового розгляду, фактично по суті, з'ясовується думка учасників щодо можливості призначення обвинувального акту до судового розгляду. Думка прокурора. Дякую, ваше честь. Я вважаю, що обвинувальний акт повністю відповідає вимогам статті 291 КПК України. Зокрема, там вказано фактичні обставини справи, час, місце, спосіб вчинення морозом вказаного кримінального правопорушення, зазначені відомості про потерпілу, вже на даний час обвинуваченого, відомості про обставини, які пом'якшують та обтяжують покарання, відомості про правову кваліфікацію, відомості про відсутність судових експертиз, відомості про представника потерпілу, відомості про цивільний позов, про завдану про шкоду, відомості про групу слідчих, прокурорів, відомості про те, коли складено обвинувальний акт, додатки до обвинувального акту, безпосередньо це реєстр та розписки сторони обвинувачення про отримання обвинувального акту. В даному випадку в нас ще і диск прокурор надав про вручення обвинувального акту реєстру стороні обвинувачення безпосередньо обвинуваченому Морозу. Тому я вважаю, що обвинувальний акт повністю відповідає вимогам статті 291 КПК України, може бути призначений у відкритому судовому засіданні, слухатися суддею одноособово, відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу, підпадає під юрисдикцію Хмельницького міськрайонного суду, може слухатися суддею Хмельницького міськрайонного суду. Тому прошу обвинувальний акт призначити до судового розгляду. Разом з тим надати відповідну ухвалу органу пробації про складання до судової доповіді на Мороза Сергія Володимировича та у наступне судове засідання викликати ряд свідків, які зазначені в реєстрі матеріалів до судового розслідування,
та їхні покази були відкриті сторонам кримінального провадження. Безпосередньо Мельник проживає за адресою місто Хмельницький, вулиця Кошарського, 62. Величко проживає за адресою місто Хмельницький, вулиця Кулаковського, 5/2, квартира 62. Кравця проживає за адресою місто Хмельницький, вулиця Гагаріна, 13, квартира 3. Гевак проживає за адресою місто Хмельницький, вулиця Подільська, 161, квартира 6. Білик проживає за адресою місто Хмельницький, вулиця Чубинського, 35/1. Мул проживає за адресою місто Хмельницький, вулиця Зречанського, 11, квартира 50. Та Вілкова проживає за адресою СВТ Ярмолинці, Хмельницька область, вулиця Джерельна, 16. В даному клопотанні було зазначено і засоби зв'язку з даними свідками. Прошу долучити моє клопотання до обвинувального акту. Враховуючи вищі викладення, прошу обвинувальний акт призначити до судового розгляду та відповідно визначити дату судового розгляду. Дякую вам все. Зрозуміло. Що стосується, на мою думку, учасників щодо можливості призначення справи до розгляду, потрапив представник. Вважаємо, що можна призначити даний обвинувальний акт судового розгляду. Щодо клопотання прокурора, який надавав отриманки клопотання щодо відбувся. Я погоджуюсь. Думка запису обвинувачений. Ваша думка щодо можливості призначення права дозволу. Чи можемо ми призначати справу дозволу? Я хочу спочатку, щоб суд розглядав клопотання, які сьогодні були подані, а саме. Користуючись правами підсудного під час судового розгляду статтею 263 КПК метою всебічного повного упередженого та справедливого розгляду, прошу видати незалежним та недопустимими докази у справі протоколи допитів підозрюваного Мороза С.В. в якості свідка та постанови про визначення речових доказів і призначення до матеріалів кримінального провадження компакт-диску СДР відеозаписами, як таковими, що не містять відомості про обставини вчинення злочинів, що мені інкримінуються. Керуючись правами підсудного під час судового розгляду, зазначеними 263 статтею КПК України, з метою всебічного повного неупередженого та справедливого розгляду справи, прошу допитати наступних свідків. Працівників Хмельницького ВП Хмельницької області Гарюкова, Анісєва, щодо обставин проведеної перевірки за зверненнями Мороза С.В. до Марценюк Л.А., зареєстрованих в його номер 26680. Ви так не робіть, будь ласка, коли доповідають. Тому я просив би суд так не робити. Тому що прокурор так діє з самого початку. І ви зробили дуже неправильно, що цього прокурора залишили при справі. Я надав вам можливість висловитися щодо можливості. Що... То я вам говорю, то, що я хочу, щоб ви розглянули і прийняли рішення, тому що неупереджене ставлення прокурора Котик, і воно буде в подальшому так це робитися. І враховуючи тому, що на сьогодні на мене заведено дві кримінальних справи в зв'язку з заявами цієї шахрайки, яка тут пишеться обвинувачення. Я звертаю на обмеження будь-яких негативних висловів про будь-кого з учасників. Тому я прошу зареєстрованих номер 26680 від 23.11.18 та 26757 від 24.11.18, за наслідками якого складений висновок 6294 від 29.11.18 року про відсутність кримінальних правопорушень. Прошу допитати працівників ВНП Хмельницької області Дігуляєва та Данколинець щодо необхідності створення слідчої оперативної групи у складі 5 слідчих для проведення досудового розслідування кримінального провадження останні цифри 8023 від 12.12.18 року та причини відсторонення слідчої Данколинець АВ від керівництва цієї СОГ. Клопотання. Керуючись правами підсудного під час судового розгляду, визначеними 263 КПК України та у відповідності до частини 7 статті 352 України та
пункту Д, пункту 3 статті Конвенції про захист та право людини до основоположних свобод прошу надати можливість провести перехресний допит потерпілої та свідків згідно пункту Д статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, котрий обвинувачений у вчиненні кримінального правопорушення має щонайменше право допитувати свідків обвинувачення або вимагати, щоб їх допитали, а також вимагати виклику і допиту свідків захисту тих самих умов, що свідків обвинувачення. Тому потерпілу Марценюк і її адвоката я прошу, щоб зараз від розгляду даної кримінальної справи, щоб вони до допиту де були присутні при проведенні суда. Також було подано сьогодні подана касаційна скарга до Кримінального суду України Верховного суду про на ухвалу Хмельницького апеляційного суду від 14 січня 2020 року про закриття апеляційного провадження. Це апеляційна скарга була направлена до Києва і сьогодні є, я можу показати, що це або зачекати, поки буде розслідувана ця справа, або принести рішення. Будь ласка, займіться. Може вам водичку дати? Так. Касаційна скарга на це, також, користуючись правами підсудного під час судового розгляду, визначеними статтями 263, з метою всебічного повного неупередженого та справедливого розгляду, прошу витребувати в Хмельницькому ВП ГУНП Хмельницької області та приєднати до справи наступні документи. Матеріали перевірки за зверненнями Мороза до Марценюк ЛА, зареєстрованих 26680, 26757 та наслідками якої складений висновок 62.94 від 29.11.18 року про відсутність кримінальних правопорушень. Перелік усіх відкритих кримінальних проваджень за заявами Мороза СВ стосовно Марценюк та заявами Марценюк стосовно Мороза, в тому числі справа кінцеві цифри 26.94 від 1.06.19 додати відповідні витяги з ЄРДР. Витяг з ЄРДР в кримінальному впровадженні, останні цифри 8023 від 12.12.18 стосовно усіх відомостей, занесених до ЄРДР слідчим. Одночасно прошу приєднати до справи наступні документи. Копії судових рішень у цивільній справі 686/19/004/17. Копії скарг та судових рішень у справі 686/33/286/19, копію акту про пломбування водолічильника від 30.12.14 року, копію відповідей поліції та прокуратури на мої заяви про порушення процесуальних прав під час досудового розслідування у кримінальному провадженні, кінцеві цифри 8023 від 12.12.18, копію заяви до прокуратури Хмельницької області від 26.11.19, копію касаційної скарги у справі 686/33/286/19. Додаток документи на 38 аркушах, які я додав суду. Дякую. Дякую, що такі клопотання надійшли через канцелярію суду. Дуже чудово, що ви робите таку роботу. Також долучаєте і просите долучити? Також, так, ваша честь. Це я звертаю, мені не потрібно дві копії. Я просто хотів, щоб ви переконали. Щоб така була
Так, так. Так, все-таки клопотання, я ваше почув, вони наявні, я обов'язково ставлю на обговорення, але ваша думка щодо можливості призначення справи до розгляду. Можна призначати її до розгляду, по суті? Є, ваша честь, ми маємо спочатку затребувати ці документи, які я просив, і враховуючи, що мій адвокат не ознайомлений з цими документами, щоб він мав можливість ознайомитись з ними, ну і, відповідно, щоб прокурор ознайомився також, тому що він здійснює надзор. Дякую. Так. Щодо порядку, який визначений договором 27, Кримінального процесуального кодексу, стаття 314 КПК, частина 2, по тексту. Після виконання вимог пробачення стаття 342 та 345 кодексу, головуючий з'ясовує учасників судового провадження їх думку щодо можливості призначення судового розгляду. А клопотання учасників – це вже якби не сутня ідея дія процесуальних. Я обов'язково поставлю на обговорення клопотання учасників. Першим ділом мені треба з'ясувати, чи можна цю справу призначати до розгляду. Чи нема підстави для закриття, чи нема підстави для проведення кримінального акту, чи нема підстави для передачі до суду за відсутністю іншого. Чи є підстави для призначення до розгляду, і я це з'ясовую. Ми можемо її слухати по суді? Ми можемо призначати її до розгляду? Витребування доказів і клопотання про виклик свідків – це окреме клопотання, ми їх розглянемо, і ще сьогодні розглянемо. Але наразі я з'ясовую згідно визначеному законному порядку думку щодо можливості призначення справи до розгляду. Право до розгляду може бути призначено тоді, коли ми вивчимо ці обставини. Тому що я не розумію на сьогоднішній день, в чому мене звинувачують. І тому я маю намір, щоб ця кримінальна справа була закрита. Я розумію. Дивіться, сьогодні підготовуючи судове засідання. Так, ваше чесно. Законодавець визначає так, один з них – це підготовчий розгляд. Тобто з'ясовуються думки щодо можливості призначення справи до розгляду, з'ясовується наявність клопотань, з'ясовується клопотання щодо доказів, витребування доказів в тому числі. Це все підготовка. А судовий розгляд – це вже зовсім інша стадія. І щоб до неї прийти, треба цю справу призначити до розгляду. Ви вказуєте, що вам не зрозуміло обвинувачення. Питання з'ясування зрозуміло обвинувачення чи не зрозуміло – це вже після оголошення кримінального акту. Сьогодні цього не буде, і до цього ми ще навіть не дійшли, нам до цього далеко. Сьогодні з'ясовується лише згідно визначеної процедури питання щодо можливості призначення до розгляду і з'ясовується відповідні клопотання учасників. По суті, справу можливо призначати до розгляду? Так? Ні, ну, принаймні, це ваша позиція. Пане суддя, я не юрист, я не знаю, як правильно. І нехай адвокат мені скаже. Я розумію. Думка захисту адвоката. Ваша честь, я вважаю, що підстави для повернення обвинувального прокурора відсутні. Вважаю, що справа може бути призначена до столу розгляду. Стосовно заявлених клопотань. Клопотання про виклик свідків стороною звинувачення не заперечує. Вважаю, що мають бути призначені особи випитані в якості свідків. Стосовно клопотання заявлених з Морозом Сергієм Володимировичем, прошу розглянути їх по суті в порядку підготовки справи до столу розгляду. Думка представника Тортілевича, що можливо призначення справи до розгляду. Так, щодо призначення, наскільки розумію, у нас заперечення не надійшло. Гаразд. Щодо тоді думка клопотань. Прокурор просить допитати 7 свідків. Мельник, Величко, Кравця, Вака, Білика, Мула, Білкова. Нема заперечень щодо задоволення цього клопотання і допиту цих свідків під час розгляду справи по суті. Словний захист. Немає. Так, гаразд. Що стосується клопотань, які були заявлені обвинуваченим, зокрема, долучення до матеріалів копій судових рішень, копій скарг, акти про пломбування, копій відповідей поліції, копій заяви до прокуратури, копій касаційної скарги, витребування матеріалів перевірки за звернення Мороза на Максимів. Зареєстрований ЄО 26680. Перелік всіх відкритих кримінальних проваджень за заявами Мороза на стосовно Максименка, заявами Максименка стосовно Мороза. Крім цього, клопотання про перехресний допит клопотів та свідків. Допит свідків працівників НСПВП Горілкова, Унісіва.
учасників у нас було пан Бобус, Андреєва, Кладенко, Ленець. Було питання про... щодо визнання неналежними та недопустимими доказами справи протоколу доказів підозрюваного Мороза, якось свідка та постанова про визнання речових доказів, передання до матеріалів на розповідання, хабарівські судіалі, докази з відозавцями, як такими, змінити активності про стану чи не злочину, що це мені тримається. Прокурор, щодо цього питання. Дякую ще. Так, пане, щодо недопустимості доказів, вважаю, що це питання не підлягає розгляду, оскільки питання допустимості, недопустимості, по-перше, допустимості доказів, це питання вирішується судом у нарадчій кімнаті при винесенні вироку і при дослідженні усіх письмових доказів. Крім того, безпосередньо в судовому засіданні не досліджуються протоколи допиту свідків, підозрюваних, потерпілих та інших учасників, тому вважаю, що дане клопотання не підлягає здоволенню. Далі, клопотання щодо допиту Анісєва, не почула перше прізвище, що було про Анісєва. Анісєв не гуляє в Наполонець і ще було якесь прізвище. Горілко. Значить, я заперечую протиздоволення даного клопотання з наступних підстав. По-перше, вони є працівниками поліції безпосередньо до Наполонець, яка розслідувала вказаний злочин. А по-друге, в нас є відповідне, ми регламентуємося кримінальним процесуальним кодексом. При відкритті матеріалів Морозу було надано можливість відкрити ті докази, які він вважає стороні обвинувачення, докази відкриті не було. Крім того, в межах даного провадження слідчі не допитувалися вказані особи. Тому тільки після того, коли Мороз Сергій Володимирович або його захисник допитають вказаних осіб, відкриють їхні покази всім учасникам, тобто мені як прокурору, стороні потерпілого, тільки тоді суд зможе допитати даних осіб в судовому засіданні. У нас є відповідна частина 11 статті 290 КПК України про відкриття цих доказів. Є також відповідна постанова Пленуму Верховного суду від квітня 2019 року, де було залишено в силі виправдувальний вирок відносно виправдувальний вирок першої і апеляційної інстанції про те, що ті докази, які не відкриті одною стороною іншою, не можуть братися до уваги, і це є підставою для визнання їх недопустимим. Тому я заперечую. Далі, так само і щодо витребування інформації, щодо долучення документів на 30 аркушах. Дані документи стороні обвинувачення не відкривалися. Що то за документи, сторона обвинувачення не знає. Чи відкривались вони стороні потерпілих, мені також невідомо. Я зараз говорю про себе. В порядку частини 11 статті 290 дані докази не відкриті. Вони не можуть бути долучені судом. Коли Мороз Сергій Володимирович надасть відповідно судді повідомлення про те, що вони відкриті стороні обвинувачення, і стороні обвинувачення буде надано ці докази, я з ними ознайомлюсь, ну і вже безпосередньо свою позицію буду висловлювати в дебатах. Оскільки допустимість, недопустимість доказів вирішується судом на радчій кімнаті при винесенні вироку. Далі, щодо витребування витягу з ЄРДР 8023. Значить, держателем єдиного реєстру досудових розслідувань є Офіс Генерального прокурора, тому слідчі не вправі надавати даний витяг, тому це клопотання також не може бути задоволене. І щодо перехресного допиту потерпілого та свідків, дана дія може бути, але лише після того, коли буде допитана потерпіла, коли будуть допитані свідки, коли суд з'ясує їхні пояснення. І тільки після того ми зможемо говорити про перехресний допит в суді, оскільки перехресний допит в суді здійснюється після допиту потерпілої свідків в судовому засіданні. Є певна процедура. Дякую, в мене все. Яка моя позиція прокурора сьогодні? Дякую.
всіх доказів, які потрібно засвідчити в ході судового провадження перед статті 349 КПК України, вказано морозом, які треба здійснити дії, порядок дослідження доказів. Це намінця думка, чи всякого питання, таке на обговорення не сталося, тому що ми ще не призначили справу до розгляду, це раз. Якщо така справа буде призначена до розгляду, то на певному етапі, який буде визначений вже визначений законом, який буде судом оголошений, ви зможете висловитися. Тобто ви зможете вказати, що стосується доказів, які потрібно досліджувати. Наразі питання дослідження доказів, обсягу дослідження доказів, наперед їх дослідження не вирішується. Тобто це думка залишається при справі, але якщо буде призначена справа до розгляду і буде початок судовий розгляд відповідно, то ви зможете висловитися з цього приводу. Я не можу висловитись юридично, розумієте? Тому мені потрібен захист, дієвий захист. Зараз мене з нормальної людини роблять кримінальну людину, розумієте чи ні? І суд йде на поводу в прокурора і в слідство. Так. Враховуючи те, що думка учасників була такою, що ніхто не заперечує щодо нашої справи до розгляду, різних підстав визначених КПК не вказували. Думка щодо відкритого судового засідання. Нема заперечень щодо відкритого розгляду. На розсуд. Так, що стосується складу осіб, які брали участь у розгляді. Зрозуміло. Що стосується все ж таки випадку призначення справи до розгляду, дата та час. Можливо, і погодимо. Це ми говоримо все ж таки за випадок призначення справи до розгляду, але що в нас було вже положено дати. Що буде призначено? Тільки після обіду. 14.30-12. Можливо, так? Так, да, вище. Чому з'ясовую, що потім стало питання, що я призначив до розгляду, або де відкладено засідання, наприклад, тому що когось не вийшло, не точно не зривати. Тоді попередні дати 12 вересня, 14.30. Якщо все ж таки призначено. Так, що стосується розгляду. Чи є інші доповнення, зауваження, репліки, клопотання учасників? Немає. Мороз, немає доповнення? І ваша честь. Зараз, суд з'являється до нарадчих нот. Напишіть заяву про відмову від мене. Відмова і заміна – це різні речі. Ну, і ви зараз поступаєте, ви ж не хочете, щоб я прокурор. Ви ж не хочете, щоб просто я представляв ваші інтереси? Цих до побачення. Ви ж не хочете, щоб я представляв ваші інтереси? Не хочете. Напишіть відмову від мене. Я не хочу, щоб... Якщо ви хочете, щоб я один був, чи що? Я не хочу з вами ходити, оскільки ви не хочете, щоб я представляв ваші інтереси. Тому я прошу вас написати відмову від мене. Я відмову від вас не напишу. Я написав про заміну вашу. Суддя прийде? Суддя вийшов на речу кімнату. Це суддя зайде, так? Обов'язково.